того, что сейчас есть, это вот это платье мне нравится, последнее, да? Чому? А, потому что оно яркое, цветочки, прикольно. Якою ты себя почуваешь в цьому вбранні? Легкой и уверенной в себе. Есть еще вот такое платье, оно мое, одно из любимых, это пляжный такой более вариант. Можно на пляж, можно... А чему ты сама закохалась в него? Цвет мне очень нравится, яркая расцветка, прям... Ти так вибираєш сукні. Знаєш, йдеш, щось яскраве беру. Ну, да. І ти полюбляєш квіточки? Ну, узор просто подобається. Добре, да. Один той самий фасон. Просто різний колір. Знаєш, як у Ангели Меркель різні костюми, просто тому, що різні кольори. Знаєш, такі сукенки, які... я хороша дівчинка, я така охайна, така вся правильна. Знаєш, це бажання... демонструвати, що ти у всьому класна.